відповідь на питання, там, те, що нібито хвилюють федералізації, відповідь проста. Ніколи федералізації не буде. Бо федералізація насправді має дві ключових складових. Перше – це дезінтеграція або розкол країни. За федералізацією мається на увазі поява Криму другого, Криму третього, Криму четвертого. Перша і друга позиція. Попередня влада, яка мала своє межигір'я, яка була звідти викинута, сьогодні думаючи, що фінансуючи сепаратистів із-за кордону, вони створять для себе маленькі місцеві феодальні межигір'я в кожному з східних регіонів. Я впевнений, що це не те, чого хоче сьогодні мешканець Донецька чи Луганська. Я впевнений, що їм це ми не дозволимо. І якщо вже стане питання про референдум, я вам кажу, я і Україна референдуму не боїмося.